Мої вітання. Перші підсумки вівторка. Далі у випуску новин. Сьогодні у Сумському адміністративному суді мали слухати справу за позовом ТОВ «Міськсумелів» до управління Держпраці у Сумській області щодо скасування припису про усунення близько 50 порушень. На початку слухання обидва представники просили про перенесення засідання. Суддя переніс на 21 червня. Це друга частина позову ТОВ «Міськсумелів» до управління Держпраці у Сумській області. У своїх позовних вимогах позивач просив скасувати наказ про надання дозволу про виконання робіт з підвищеною небезпекою, а також припис. За результатами судового розгляду справи щодо оскарження наказу 17 травня в суді було винесено рішення про задоволення позовних вимог, і цей наказ було скасовано. Нагадаю, 2 січня на вулиці Супруна, 32/1, через самовільний рух ліфту з відкритими дверима загинуло немовля. 4 січня у Ковпаківському суді обрали запобіжний захід для директора підприємства та електромонтера. Їх відпустили під домашній арешт. Нагадаю, що 22 січня цього року управління Держпраці анулювало дозвіл «Міськсумеліфту» на виконання робіт з підвищеною небезпекою. 30 січня Сумський окружний адміністративний суд зупинив дію цього наказу. Суддю господарського суду Сумської області 7 червня викрили на отриманні неправомірної вигоди у розмірі 4 тисяч доларів США. Про це телефоном повідомила керівниця прес-служби Національного антикорупційного бюро України Оксана Мітніцька. Служитель Феміди просила та отримала гроші в обмін на ухвалення рішення у господарській справі в інтересах підприємця. Той звернувся до суду через порушення прав із боку однієї з сільських рад Сумської області земельного питання. Однак у відповідь він отримав недвозначну пропозицію від служителя Феміди. За словами Оксани Мітніцької, наразі вирішується питання про повідомлення судді про підозру за статтею «Прийняття обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Від коментарів у самому судді відмовились. Як повідомила прес-секретарка суду Марина Фільченко, суддя, про яку йдеться, Надія Спиридонова, наразі перебуває у відпустці і жодних слідчих дій у суді не проводили. Сьогодні майбутні абітурієнти пишуть зовнішнє незалежне оцінювання з географії. Розпочали писати тести об 11 годині, у Сумах працюють 5 пунктів тестування. Наразі майбутні абітурієнти здали ЗНО з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики та історії України. Наступне тестування відбудеться 13 червня, писатимуть хімію. Оголосити результати перших тестів мають 14 червня. За інформацією директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, цього року на ЗНО зареєструвались 9568 учасників по всій Сумщині. Упродовж тижня на водоймах області потонуло 5 людей. Про це повідомили рятувальники ДСНС Сумській області. Випадки зафіксували у Білопільському, Глухівському, Охтирському районах, містах Шостка та Суми. Вік загиблих від 21 до 45 років. Тому ми вкотре закликаємо громадян проявляти відповідальність у дотриманні вимог безпеки під час відпочинку на водних об'єктах. В першу очередь, в жодному разі не заходьте в воду в нетверезому стані та не дозволяйте робити цього іншим. Не запливайте далеко від берега та не пірнайте на велику глибину. Особливої уваги потребують діти, тому ми закликаємо як батьків, так і дорослих. Ніколи не випускайте їх з поля зору та роз'яснюйте, яку небезпеку несуть собі водні об'єкти. Центральна виборча комісія затвердила постанову, за якою ті, хто змінює тимчасове місце голосування, звільняються від обов'язку надавати довідку, що пояснює присутність виборця у день голосування саме за тією виборчою адресою, за якою він має намір голосувати. Подробиці розповіла начальниця відділу Державного реєстру виборців Зарічного району у Сумах Ольга Фесенко в ефірі програми «Тема дня». 29 травня 2019 року ЦВК прийняла постанову номер 910. Там цією постановою внесені в базову постанову про ТЗМГ зміни, дійсно якої дійсна норма, коли додавалися заяви до заяви про тимчасову зміну місця голосування копії документів, які підтверджують необхідність такої зміни, ця норма скасована. Людина називає, але довідки підтверджуючі не приносить.
Виставка Світлани Качуровської «Світайлики» відкриється сьогодні у Сумській міській галереї. Там представлять ілюстрації до нової книги. Цією виставкою сумська художниця продовжує історію свого чарівного світу. Після виставки «Засинайлики» авторка познайомить відвідувачів з світайликами. Відкриття виставки о 17:00, вхід вільний, працюватиме вона до 23 червня. Збірна України з хокею на траві зіграє сьогодні свій третій матч у відборі на Олімпійські ігри 2020 року. Команда складається з вихованок сумського хокею, головний тренер збірної, керівник МСК «Сумчанка» Світлана Макаєва. В Ірландії дівчата зіграли два тури. У першому програли збірній Кореї з рахунком 0-5, у другому виграли у францужинок 2-1. На цьому поки все. У 17:00 Анатолій Кравченко розкаже більше. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня.